Комфорт та розрада для пенсіонерів. Усе необхідне для цього є в Кам'янському територіальному центрі Заводського району. Заклад надає адресну допомогу самотнім кам'янчанам, непрацездатним громадянам та людям з інвалідністю. Крім того, для літніх людей тут пропонують багато цікавих занять – від фізичних вправ і читання до освоєння гаджетів. Пані Надія відвідує терцентр вже декілька років. Він став для неї другою домівкою, а його працівники – рідними людьми. Мені так тут добре, приходиш, тебе ласково зустрічають, допомагають, займаються з нами преподавателі, і медсестра, і давлением, тим більше в мене давлення постійно. Мені так приємно, що мені міряють давлення. Курорт для пенсіонерів – саме так називають терцентр Заводського району його підопічні. Триразове харчування, послуги перукаря, власна шведська майстерня та безкоштовний одяг тим, хто його потребує. У центрі роблять усе, аби літні люди не лише залишалися активними, та ще й отримували різноманітні навички. Працює два факультети – факультет психології і факультет традицій та звичаї української кулінарії. Вікторини проводимо як праздником, так і просто займаємо. Культурологічні лекції, різні бесіди. Привлекаємо і використовуємо, звісно, те, що в наших силах – інтернет, і показуємо різні вставки в ці культурологічні лекції. Терцентр має три структурні підрозділи – соціально-побутова допомога на дому, відділення денного перебування та відділення організації адресної допомоги. З кожним роком кількість підопічних центру зростає. Розширюється і спектр послуг, якими можуть скористатися соціально незахищені верстви населення, розповідає директорка соціальної установи. Звісно, карантин скоригував їхню роботу, але не суттєво. Ми не можемо зараз одночасно розмістити нашу групу денного перебування, яка повинна щоденно обслуговувати 30 осіб. Але ми прийняли рішення, розбили цих людей на підгрупи, і по декілька чоловік, по 8-10 чоловік, вони приходять в назначений час, з ними займаються фахівці наші. Загалом під опікою територіального центру Заводського району Кам'янського сьогодні майже 1500 літніх та самотніх жителів міста. Дар'я Пшенична, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».